Це приймальна комісія Хмельницького університету управління та права імені Леоніда Юськова. Сьогодні тут розпочали прийом електронних заяв на вступ до бакалаврату на базі 11 класів. Відповідальна секретарка приймальної комісії Ірина Рижу каже, електронна система прийому документів у перший день перевантажена. Щороку така проблема виникає, оскільки всі в першу годину подачі документів намагаються зайти і подати всі заяви. Тому на сьогодні ми отримали поки що тільки 10 заяв, але багато дзвінків і багато батьків приходять, і дітей приходять, переживають, що подати заяву поки що не мають змоги. Зазвичай таких абітурієнтів, які не можуть електронно подати документи, небагато, розповідає Ірина Рижук. Переважно це діти з районів, які, скоріш за все, за власні переживання не подають заяву самостійно і звертаються в наш консультаційний центр для того, щоб ми їм в цьому допомогли. Звичайно, з цим проблем не виникає, це буквально декілька хвилин, за які ми допомагаємо їм подати заявку в електронній формі. Абітурієнт Олександр Гумений прийшов до консультаційного центру, аби переконатися у правильності здачі документів. В інтернеті можуть бути якісь збої, а тут люди самі все зроблять, переймуть документи і все буде добре. На питання, чому обрав цей навчальний заклад, відповів. Я хочу стати в майбутньому юристом. А чому обрав саме цей навчальний заклад? Тому що мені його рекомендували друзі та гарні відгуки на ньому в інтернеті. Ірина Рижук розповідає про перелік документів, які необхідно здати абітурієнту. Через електронний кабінет вони завантажують свою фотокартку і додаток до свідоцтва про повну середню освіту. А вже при оформленні документів на вступ, тобто коли вони будуть укладати контракт на навчання, тоді вже приносять оригінали документів про шкільну освіту, ксерокопію паспорта, ідентифікаційного і 4 фото 3х4. Це той обов'язковий перелік, який вони мають подати. Прийом документів в електронній формі приймальна комісія очікує до 22 серпня, каже Ірина Рижук. До 22 серпня ми очікуємо прийом документів в електронній формі. Вже після 22-го буде в нас проміжок часу, коли буде формуватися рейтинговий список, тобто 27-го числа ми отримаємо перелік тих абітурієнтів, яких буде рекомендовано на бюджетну форму навчання. Валерія Ковальчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.